Итак, значит, фундамент я сделал. Так, есть. Залил уже бетоном хорошим. Есть такое дело. По уровню, как положено. Дальше подготовка була. Значить, убрав труби. Так, там були труби, убрав їх. Штукатурку поотбивав. Так, чітко доверху. Так, тут якраз буде лежанка, місце під неї. А тут колодязі грубки аж доверху. Так, буду, значить, для зв'язки рядів забивати гвозді у ряди. І так буду кріпитися до стіни. Так, ще підготовка яка, значить, ложу рубероїд на фундамент. Так, і що там, так сказати, постирав кирпич, той, що в мене з двох груб остався, такий цілий, огнеупорний, щіткою по металу, у воді. Ось така щітка вийшла, осталася. 330 штук огнеупорного і красного. Красного в мене є тут десь около 100, не менше штук. Половинки є. Там всякі будуть пустоти, я так чувствую. Як обично виходить. Буду закидати їх половинками з раствором. Далі підготовка яка була. Купив, значить, термостійка суміш для кладки цегли. Так, камінь та далі. МП-18. Є таке діло. Це мертель я взяв, один розпечатав. Ну, щось він мені не понравився. Така субстанція сильно така крупна. Ще такі є пару мішечків. Теж таке саме як та. Саме як та. МП-18. Той самий виробник. Мелко, нормально. Така. Провірено. Кум сказав, рекомендую. Так, кирпич я так на просушку поставив. Сквознячком тут це все діло сушилося нормально. Дальше. Половинки теж помив. Штук 50 може. Есть. Дальше перші ряди до топки, по ідеї так я замітив мастерів, буду ложити на глині. Глина хороша, знаю місце, де в нашій місцевості є. Заколотив. Вроді би така консистенція. Я в раствор, то бетон, це все накладку в раствор. Знаю, що батько повністю отако треба, хопа, щоб воно стояло. А тут, значить, глина, 4 відра глини і відро полови. Там відра 2 води. Вроді би така консистенція. Так, кирпич буду на низ ложити до топки красний, той, що в мене є беушний. Я, мабуть, буду його мочити у воді, замочувати. Так, щоб тоді, як на глину положити його, щоб воно все, щоб глина не висмоктала зразу воду із кирпича. Теж повністю, так батько розказував.
Що раніше діди так клали кирпич. Намочили його у воді, а потім вже на раствор. Так, повішу отвесики. Тут на углу. Та й там, мабуть, теж повішу, хай буде. Там, в принципі, я уровень так відмітив. Так. І тут, мабуть, теж буде отвесик. Так, і, мабуть, буду кладку ложити кирпича разом із перестінком. Щоб була зацепка. Я щось так думаю, треба зробити. Так, ну що, поїхали далі. Розкатую далі цей рубероїд і викладаю перший ряд. Перше так, не на раствор, а так, без раствора, щоб подивитися, скільки вийде рядів там, а потім уже на раствор. Все, їдемо далі.